фірма Unitrade, бачите, вивісочки немає, ще не нажили на вивісочку. Але ЗСУ ця фірма допомагає. Були збори, що продали? На 30 тисяч? 30 тисяч ще скільки? Іван, я не понял. О, день, гроші, гроші, і всі на ЗСУ, всі на зменшення популяції наших ворогів. Ура! Так, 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 гроші це приємно, давай. Дрони. На дрони. 3, 4, 5, 6, один умиротворений, 7, 8, там, 9, другий умиротворений, 11, третій. 14, 15, бо наш проєкт називається «Пташки умиротворення». 15, 20, рахуйте, 20, кожні три 2, дрони – це один-два умиротворений. 26, 27, 29, 30, 1400 гривень. Це ми назбирали разом з вами на два десятидюймові. Савайло Анатолію, він привозить дрони, чи передає одразу в стану. Та ми їх збираємо. І чекаємо. І чекаємо відео і фото. А краще з тими. Так, констатую, що Unitrade допомагає ЗСУ. І це треба робити постійно. Я сподіваюся, що ми постійно всі будемо донатити, щоб вигнати російських окупантів. Я вам дуже вдячний. І вам дякую. Слава Україні! Героям слава!